Вітаю вас, мої любі малята! Дуже рада вас знову всіх бачити. Сьогодні ми познайомимося з третім місяцем осені. Це листопад. Осінь, осінь, листопад. Жовте листя стелить сад. За моря в краї далекі відлетіли вже лелеки. Хмари небо затягли, вітер віє з-за гори. Ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Ось такий третій осінній місяць, листопад. А мені пора прощатися. Зустрінемось у грудні. До побачення, малята!